Чи загрожують кави Запоріжжю, обстріли Запорізької області та чи буде світло у блекаут? Вітаю про найголовніші події тижня у підсумках Суспільного. Окупанти активізували роботу авіації на Запорізькому напрямку. Зокрема, почали використовувати модифіковані керовані авіабомби, що мають більшу дальність польоту. Про це розповів речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Брачук. За його словами, поки небезпеки для Запоріжжя немає. Понад 1200 ударів завдали окупанти по містах і селах області впродовж тижня. Окупанти застосували дрони, били з артилерії, РСЗВ та авіації. Зокрема, 20 керованими авіабомбами завдали ударів по Комишувасі, Юлівці, Кам'янському та П'ятихатках. Внаслідок ворожих обстрілів поранень дістали 8 громадян. 3 людини загинуло. Військові РФ використовують приміщення окупованої Запорізької АЕС для зберігання боєприпасів. Про це повідомляє Центр національного спротиву. Там зберігають стрілецьку зброю та артснаряди. Також на станції перебуває 1300 військових Росгвардії. Навколо самого ж Енергодара окупанти замінували понад 20 полів. Шпигували та передавали ворогу інформацію про розміщення українських військових та установок ППО. У Запоріжжі затримали 2 місцевих жителів. За даними слідства, жінка-співробітниця оборонного підприємства передавала дані про розміщення цехів, де виробляли військову продукцію. Чоловіка затримали під час шпигування за підрозділом ЗСУ, який дислокується в Запоріжжі. Обом повідомлено про підозру, їм загрожує довічне ув'язнення. Понад 16 мільйонів гривень для 18 військових частин передали захисникам на Запорізькому напрямку. Про це повідомив начальник УВА Іван Федоров. На ці гроші був придбаний позашляховик, дрони та БПЛА різної модифікації. Також мобільні пункти укомплектували генераторами та зарядними станціями, придбані системи радіолокаційної боротьби. У Запоріжжі встановлять 9 когенераційних електростанцій на території 7 котелень міста. Про це повідомила перша заступниця профільного департаменту Інна Внукова. Це обладнання дозволить отримати додаткову електричну та теплову енергії і за потреби пережити блекаут та опалювальний сезон. Затонуле судно «Драгу» виявили на дні Дніпра у Запоріжжі. Його довжина 18 метрів, датується знахідка кінцем 19 століття. За словами запорізького історика Олександра Олійника, це судно виконувало роботи з розчищення фарватеру для кораблів. «Драга» має дубовий корпус та металеві конструкції. Нині історикам відомо лише 20% інформації про судно, тож вони продовжують його досліджувати. Таким був цей тиждень. Аби дізнатись більше, дивіться наш YouTube-канал, а також підписуйтесь на соцмережі Суспільного.